Доброго дня! Сьогодні четвер, 11 жовтня. В ефірі перший денний випуск новин на ЮА Чернігів. У студії для вас працює Діна Вонг. Команда наших журналістів зібрала останню інформацію про події Чернігова та області. Також ми продовжуємо відслідковувати ситуацію у зоні надзвичайної ситуації через вибух складів боєприпасів поблизу Ічні. На цю годину на території арсеналу зафіксований один осередок вогню. Про це нам повідомила начальник оперативного штабу Юлія Свириденко. Зараз на прямому зв'язку зі студією фахівець відділу ДСНС в області Ірина Корінь. Вона телефоном розповість, що зараз відбувається у зоні надзвичайної ситуації. Вибухи вони значно зменшились, тобто вже незначно, чутно, але незначно зменшилась кількість. На цю годину двома пожежними літаками Ан-32 ДСНС України здійснено 11 скидів води, це 88 тонн. Крім того, організовано заправку водою 4 пожежних танків Міноборони. Працюють також наші психологи. І за минулу добу надано психологічну допомогу 350 особам. Працює 9 пунктів прийому, розміщено 564 особи. Від ДСНС працює 270 осіб та 77 одиниць техніків. Також організовано цілодобову роботу гарячої лінії за номерами 0462, 678-274, а також 046-2-676-203. Загиблих та травмованих внаслідок надзвичайної ситуації не зафіксовано. Тим часом до Ічні почали повертатися люди, які покинули власні домівки через вибухи на військовій базі. Там же досі працюють піротехніки, які вчора приступили до очищення 16-кілометрової зони, прилеглої до арсеналу. Як місто повертається до життя на третю добу після вибухів, розкаже наша Альона Макаренко. Ось таку штуку знайшли прямо біля воронки. Ну, попробували трохи, це ніде більш нічого не знайшов. Ічнянець Олександр Лисогор показує уламок від снаряда, який прилетів на його город о 4-й ранку вівторка. Цей момент зафіксувала камера спостереження. Ну, ми вже там, як би сказати, збирали свої речі потроху, що можна з жінкою. Ну, тільки не поняли, що воно, чи воно в нас, чи воно десь просто вистрелило. Зрозуміли, що на городі лежить снаряд ближче до обіду, коли повернулися додому. Були піротехніки, вони заміряли своїм цим, воно пікає, каже, що воно там всередині. Ну, ждемо трактора, приїдуть, будуть, як би сказати, викопувати його. Снаряд пошкодив паркан і будівельний майданчик. В той момент людей у ньому не було. З маличку все время вже вона Ічня й називалася, як би сказати, пороховою бочкою її так називали. Ну, яка там охрана, все ж розказували, що це, і тим більше, як по слухам балакали, що вона, як би сказати, це усилена під час, що воєнні дії в нас там знаходяться. Ну, надіялись, що це. Все-таки ж вона вже ж не один це ж зірвався, як би сказати, Надіялись, що дійсно охрана. Ну, бачите, як. Сьогодні рух транспорту в 16-кілометровій зоні продовжують контролювати правоохоронці. Вибухів в Ічні не чути. Люди повертаються додому і починають виходити на роботу. Обідно, що вже третя база б'є, а наші, я не буду вникати, там власті, СБУ, Нацгвардія, чи хто там охороняє його, що на ошибках обично учаться, а в нас... Хай забирають тоді свою базу, якщо в них немає такої, як би сказати, відповідальності до свого, хай забирають свою базу, ну, нема смисла. Сидіть і опять ждати, що хтось так само прийде, підпалить щось і почнуться ці самі зриви. Альона Макаренко, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів. Наша знімальна група і зараз працює у зоні надзвичайної ситуації. Тож про те, що відбувається на третій день після вибуху на складах боєприпасів поблизу Ічні, дивіться у вечірніх випусках новин. Проти підвищення цін на пальне протестували сьогодні у Чернігові. Близько 5 десятків машин у 3 районах міста одночасно зупинилися. Ми вибрали такі дільниці шляхів міських, щоб не заважати громадянам, які не обізнані трошки і не знають щось таке, тому щоб можна було зручно їхати і щоб був наш посил. Щоб дійшов до їх глаз, вух. Це район Красної площі,
Це тут між Градицьким та Боженка і Наракосовська. До нас долучилися і на площі, тут декілька автомобілів. Ну, про Наракосовська я не можу сказати, я тут знаходжусь. Але люди долучилися, попросили наклейки, так само стали. Такий попереджувальний бойкот всеукраїнський тривав годину – від 9 до 10 ранку. А у Ніжині сьогодні підвищили вартість проїзду на 1 гривню. Від суботи містяни за користування громадським транспортом платитимуть 5,50. Пільговий проїзд коштуватиме на 50 копійок більше, діти ж їздитимуть за старою ціною за гривню. Таке рішення сьогодні затвердили члени виконавчого комітету Ніжинської міської ради. Про це ЮА Чернігів розповів начальник управління житлово-комунального господарства та будівництва Анатолій Кушніренко. Прийняли виконком рішення про прийняття нового тарифу, це зміни у попереднє рішення. 5,50 льготний, 3,50 і учнівський гривня. Перевізники кажуть, що ціна на пальне зростає, а вони не можуть працювати у борг та збиток. Проти здорожчання вартості проїзду до 5,50 був ніжинець, координатор формації «Січ» в області Олександр Максимець, який був на цьому засіданні. Він пропонував свій варіант щодо зміни вартості проїзду. Наша пропозиція була, це дійсно там є здорожчання пального, і ми пропонували, так як в Чернігові, 5 основний, 2 дитячий і 3 пільговий. Або на 50 копійок, це краще сказати, підвищити та і все. Через обшуки четвертий день заблокована робота агрохолдингу «Росток». Об'єкти агрогрупи розташовані на території Чернігівської та Сумської областей. Це, зокрема, два елеватори у Новгороді-Сіверському та Ічні. Аграрії не можуть збирати врожай і доставляти його на сушарки та склади через арешт активів, який буде тривати до завершення слідчих дій. 8 жовтня правоохоронці з Харківщини заарештували активи агрохолдингу «Росток» та вилучили частину документації всіх підприємств агрогрупи. Через це новгород-сіверський елеватор з понеділка не працює. Під'їхали кілька машин к території, вийшли люди, поки місць вони просто ходили возле території, потім почали підходити к охранникам, представлятися сотрудниками СБУ, говорити о том, що у них є ухвала про обшук території Новгородського елеватора. Слідчий орган Харківської СБУ, службами СБУ, опломбований в'їзні ворота елеватора, опечатані всі склади, всі приміщення, і елеватор не може виконувати свою технологічну функцію. Тобто приймати зерно, сушити зерно і, відповідно, відвантажувати зерно. Працівники елеватору на роботу виходять, але на свої робочі місця потрапити не можуть. Ні роботи не стоїмо. Підмітаємо двор. Уборку наводимо. Ні пропускають на роботу. Знаходиться зерно. Знаходиться зерно. Нам не дозволяють з ним працювати, там завальні ями, ви побачите. Нам не дозволяють включати механізми, ним працювати, не дозволяють ним працювати, тому що накладений арешт. Через арешт активів працівники агрохолдингу не можуть збирати врожай в полі. Арештовані всі поля, вся техніка, тобто люди сьогодні не працюють. Урожай сьогодні не збирається, урожай на десятки мільйонів доларів сьогодні стоїть в полях урожай, який сьогодні треба збирати, він гине. Співробітники правоохоронних органів чергують на прохідні підприємства у цих автомобілях. Спілкуватись на камеру не хочуть. Телефоном ми зв'язалися зі слідчим, який веде справу. Розголошувати своє прізвище він дозволу не дав. На даному етапі я вам не можу дати будь-яку інформацію, тому що це є розголошення відомості до судового розслідування. Якщо вам необхідна якась інформація, будь ласка, надсилайте запит до органу Національної поліції. Журналісти ЮА Чернігів відправили запит до Нацполіції Харківської області. В ухвалі з Єдиного державного реєстру судових рішень йдеться, що тепер проводиться розслідування за ознаками кримінального правопорушення, а саме шахрайство у особливо великих розмірах. Колишній бізнес-партнер звинувачує керівника агрохолдингу «Росток» у привласненні ним грошей у сумі понад 21 мільйон доларів. Олексій Коцепчук, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів.
Більше про події цього дня дивіться о 17:00. Також стежте за нашими соціальними мережами, зокрема за сторінкою UA Чернігів у Фейсбуці. Там ми викладаємо найоперативнішу інформацію щодо подій в області в міжефірний час. Про все, що вас цікавить, повідомляйте нашій редакції. Телефонуйте за номером 604-379, код Чернігова 0462. І наша команда дізнається про це більше. На цьому бажаю вам вдалого дня, бережіть себе і залишайтеся із UA Чернігів.